оперативно передаємо її з рук людей. Під гуркіт російських снарядів військові волонтери доставляють гуманітарну допомогу тим, хто залишився у селі Кам'янське, що у Васильівському районі. Нині там проживають менше 20 людей. Заїздити в Кам'янське можливо тільки з супроводу військових. Тут дуже жорсткий обстріл. Навіть ми зараз постійно на раціях і дізнаємося, куди правильно їхати. Тільки що були обстріли, ми тільки роздавали м'ясо. Тому треба дуже-дуже акуратно тут. Знаєте? Як ви тут? Куди? Сюди залишите? Все, це м'ясо. Спасибо вам, ребята. Де бабушка? Там хто ще живе? Де? Там далі. Отут я не бачила. Прильоти ще час гарчать, но прильоти я не чую. А вчора було 4 прилетіло, і 4 в небі так розірвалися, як шари. Це щось таке страшне. Я кажу, 8 місяців війде, такого не було. Хоч куди хочу, вже тікаю вже. Я кажу, за себе вже не боюся, за цих дітей. А ви не хотіли евакуватись? А куди? Це дочок. Хлопці, спасибо. Це що, на всіх? Так. Спасибо. Ну, так. Я його годую, собак, теж знам. Багато так собак. Шість своїх отаких особих, як депутатів. Останнє м'ясо ми віддали хлопцям військовим. Вони їм теж треба. Вони роздадуть людям, які знаходяться більш далі к нулю. Доправити у Запоріжжя велику кількість м'яса. Це понад 2 тонни, і це тільки початок. У дальнішому ми плануємо поставляти в Запоріжжя порядка 3 тонн кожні вихідні.